Крымских заключенных могут отправить на территорию России для отбывания наказания. Сегодня уже 16 заключенных перевезли в разные округа соседнего государства. Об этом заявила украинский омбудсмен Валерия Лутковская. Кроме этого, из 14 крымских мусульман, обвиняемых в организации участия в Хизбут-Тахрир, 4 – это Руслана Зейтуллаева, Нури Примова, Рустема Ваитова и Фирата Сейфуллаева – уже вывезли с территории оккупированного Крыма. В Російській Федерації не таке законодавство, як в Україні. Це в Україні особа, яка засуджена до позбавлення волі, має право відбувати покарання недалеко від місця постійного проживання або від місця проживання родичів. В Росії немає такого законодавства. Відповідно, всі ті особи, які відбували покарання в пенітенціарній системі, які, на жаль, не були вивезені з території Автономної Республіки Крим під час окупації, і які автоматично, згідно з прийнятим Росією законодавством, вважаються громадянами Російської Федерації, вони мають ризик того, що вони будуть направлені для відбування покарання в будь-який куточок Російської Федерації. Російські спроби перевезення наших політичних в'язнів з території Криму, створення враження, що начебто Крим – це елемент Росії, це не пройде, це ніким не буде визнано. Ми будемо намагатися залучати і Європейський Союз, і Велику Сімку, і наших друзів для того, щоб вони дуже чітко і послідовно висловлювали свою позицію.